Ух ти, прикольно. Ну, питання номер раз, дуже конкретне. В магазині «Велика кишеня» по адресу Київ, площа Печерська, 1, да і взагалі в їх сіті, покупали салати испорчені, пирожні з плесінью, запечатана копчена риба, просто три крапки. На вихідних вже дійшло, що я купила кефір і молоко, строк годності дозволяв купити, так молоко було пропавше. Неоднократно писали жалоби, обращались к старшому смени, но, к сожалению, з кожним днем все хуже і хуже. На данный момент все дорожает, и выкидывать продукты очень дорогое удовольствие. Вернуть товар практически невозможно, так как пробуются они дома, и доказать потом, что они куплены в этом магазине, невозможно. Как бороться с данной сетью магазинов? Моя конкретная відповідь – перестати їх спонсорувати власними грошима. Допоки ми будемо винагороджувати своїми грошима і часом гидкий і неякісний сервіс, ми будемо мати гидкий і неякісний сервіс. Якщо ви маєте можливість купляти в іншому магазині, купляйте в іншому магазині, там, де вами дорожать як клієнту. Намагатися бізнесу в такий важкий економічний час пояснити, що треба боротися за кожного клієнта і боротися можна якістю, абсолютно безглузда робота, треба просто міняти магазин, де ви купляєте продукти. Я так свій час зробила і перестала викидати літрами зіпсоване молоко, яке теж купляю в оптовому. Теж купляю оптом, оскільки я мама двох дітей, а вони його їдять дуже багато. Вот. Є. Йдемо далі. Наступне питання. Леся, будете ли ви боротися з незаконно встановленими кіосками? Вони ростуть, як гриби, після дождя і загадили весь Київ. Так. Більше того, в мене в команді працює півтора десятка архітекторів-урбаністів. І перше питання їхньої волонтерської допомоги – це знести в Києві незаконно побудовані МАФи. А ті, які стоять законно, мати чітку вимогу, де вони можуть стояти, як вони мають виглядати, щоб вони не руйнували наш вигляд столиці. І найважливіше, перше, що я зроблю як мер, це я винесу всю торгівлю з підземних переходів і переходів метро. Чому? Це фізично небезпечно. Не дай Бог пожежа чи будь-який ексцес в метро, тим паче ми зараз в стані війни, може бути все, що завгодно. Фізична ширина проходу – це кількість людей, які зуміли врятуватися. Напишіть, щоб просто… Ну, окей. Як ви збираєтеся боротися з парковкою авто на тротуарах? Нам потрібна муніципальна поліція для того, щоб здійснювати ефективну контроль за тим, де можна, де не можна паркуватися. Я маю намір почати з того, щоб зробити переоблік місць, де можна паркуватися в центрі, їх чітко відмаркувати, звільнити Київ парк-сервіс і поставити паркомати. І для цього потрібно буквально декілька десятків людей, які просто ходять по місту і контролюють, чи всі оплатили в таксомати. Це дасть можливість, з одного боку, знизити ціну за парковку, а з іншого боку, добитися того, що ці гроші, які ви платите за парковку, йдуть напряму в казну міста. Це даватиме мені кошти будувати підземні парковки, ну, тобто, це взагалі даватиме кошти в казну міста і тим самим регулюватиме кількість машин, які можуть бути в центрі. Ну, тобто, підхід такий, в неробочий час на вихідних парковка безкоштовна, але в робочий час з 9 до 6 будьте ласкаві заплатіть в паркомат. Якщо оплати немає, то будьте ласкаві заплатіть штраф. Є? Перше. Демальян спершу заявив про підтримку мене і мого висування. Потім забрав своє слово. Я не до кінця розумію, чому так помінялися пріоритети всієї політичної партії. Вони хороша команда, але схоже, що їхнім лідерам не вистачало дорослості тримати слово, навіть коли це їм стало невигідним. Я бажаю їм успіху, надіюся, що ми зуміємо спрацюватися в Київраді на основі спільних проєктів. Наступне. Я проживаю в одномандатному окрузі військове містечко 161, більше 3000 жителів. Та кандидатів там і близько не видно. Розкажіть про свого кандидата на цьому окрузі.
Так, одну секундочку, 18 округ. Давайте зробимо наступним чином. Є два ресурси. Сайт lesyorobets.com.ua, там є по всіх наших кандидатах. І є чудесний сайт, який зробив Арсеній Фінберг, називається Dream Kyiv. Зараз точно дам силочку. Брум-брум-брум-брум. Одну секунду. Dream Kyiv. Київ через kyiv.com. Ось так от. Dream Kyiv. Бачите? В смс-ці. Ага, дякую вам. kyiv.com. Дякую вам. І сайт Лесі... Окей, поставили. Сайт Лесі Оробець, якщо можна, просто напишіть lesyorobets.com.ua. Окей, далі. Как вы будете себе... Как вы собираетесь организовывать сбор информации о проблемах и пожеланиях киевлян? Какой будет контроль? Как часто вы готовы отчитываться о своей работе и каким образом? Готовы ли вы добровольно уйти с поста, если через год не будет заметных для киевлян улучшений? Так, я готова піти добровільно. Більше того, через рік у нас вибори, тому в будь-якому випадку мені доведеться пройти ще раз контроль киян через вибори, але одних виборів недостатньо. Я готова звітувати кожного тижня про пророблену роботу, про проблеми, які виникли, і задачі, які ми досягнули. Як я збираюся організовувати збір інформації? У нас вже є підписана угода з експертами і вченими, які розробили таку штуку, як електронна демократія. Це електронні петиції. Ну, грубо кажучи, я вже 7 років як депутат працюю зі зверненнями громадян, не чекаючи їхніх письмових листів, реагуючи на побажання через Фейсбук, через імейл. Я збираюся удосконалити цю практику, будучи мером міста, маючи можливість реагувати на ваші побажання в найшвидший спосіб. Окрім того, це відкритий прийом, це онлайн-трансляції засідань, і це нормально працююча служба 1551, де не лише ми маєте можливість поскаржитися, але й отримати реакцію, і найважливіше, щоб ваша скарга відобразилася в трудовій біографії того чиновника, на якого ви поскаржилися, бо саме так ми збираємося добитися якісного обслуговування. Уважаема Олеся, в курсі ли ви конфліктної ситуації вокруг домов по вулиці Баренбойма в Києві? Рішенням Київсовєта 2009 року було прийнято рішення ці дома вернути використання ПАД «Мостбуд» в комунальну собственність Голосіївського району, однак воно до сих пор не виповнено. Мною розроблено проєкт рішення Київсовєта о повернення цим домам статусу общежития з цілею последующей приватизации. В этих домах более 500 жителей живут 10, 15, 20 лет. Просим вас и Демальянс рассмотреть данный вопрос подробнее и поддержать данный проект решения Киевсовета. Давайте сделаем наступным чином. Я прошу вас надіслати мені коротко на будь-який доступний вам спосіб емейлом або на редакцію Бігмірнета або на мій сайт надіслати коротеньку звернення з документами. Якщо у вас дійсно є чинне рішення Київради, я готова допомогти в тому, щоб на рівні депутатського звернення прискорити його виконання. Я розумію, що це вже 5 років точиться цей конфлікт. Я готова, якщо все так, як ви кажете, документально, я готова виступити на вашій стороні. Є. Друге питання. Добрий день. Как вы расцениваете ваши шансы все-таки добиться совмещения должностей главы КГА, Киевской державной міської адміністрації, и вообще, будет ли мэрская должность иметь смысл, если этого не случится? Я зробила 4 спроби через парламент об'єднати ці посади за законом. На жаль, партія «Удар» в останній момент не погодилась на компроміс. Компромісом було проголосувати і за об'єднання посад, і за 2 тури виборів. Тоді це голосування зірвалося. Навряд чи у нас є шанс зараз зробити це до виборів. І дуже сумно, тому що ви зараз обираєте людину з статусом просто ведучого Київради, думаючи, що це повноправний мер. Я дуже сподіваюся, що новий президент всерйоз ставиться до прав киян на самоврядування і дасть можливість об'єднати ці посади, а саме призначить того, кого виберуть кияни мером, призначить головою КМДА. Ну а далі доведеться це питання вирішувати на рівні закону.
так далі. В сети появилась информация, что вы креатура Левочкина и основное финансирование выборной кампании от него. Прокомментируйте, пожалуйста. Я не знайома з паном Льовочкіним. Я категорично боролася, в тому числі з його схемами корупції, в тому числі через нього. Мій чоловік був в вигнанні майже рік. Само собою зрозуміло, що я б ніколи не взяла ні копійки з рук цієї людини. Ці через, ну, через таких, як Льовочкін, мій чоловік був рік у вигнанні. Доброго дня, Лесю. Я маю до вас кілька різнопланових запитань. Перше. Ваше особисте ставлення як політика до найімовірнішого переможця у президентських перегонах Петра Порошенка. Друге. Чому ви вирішили йти в мери Києва, адже шанси дуже малі, та залишити крісло у ВР? Чи принесе дане рішення більше користі? Третє. Як студента мене хвилює корумпованість державних ВНЗ, коли буде продовжено реформування освіти? Як боротися студентству з даною проблемою? Четверте. Як ефективно? Для ефективного управління необхідна злагодженість у діях. Чи готові ви співпрацювати з іншими політичними силами для добробуту киян? П'яте. Як активіст Євромайдану, скажіть, чи зрозуміли політики, що народ – велика сила, та почнуть виконувати обіцянки, а не ділити між собою портфелі? Як це сталося після Помаранчевої революції? Шосте. За яким принципом ви сформували свою партію, які критерії потрапляння? Сьоме. Основне джерело фінансування вашої кампанії. Так от, перше. Моє особисте ставлення до Петра Олексійовича. Я скажу так, я на кожній із 135 зустрічей з громадянами, які провела, чую запитання, кого ви будете підтримувати, ви президенти. І якщо у вас проблема з тим, що ви погано знаєте кандидатів, у мене проблема з тим, що я їх надто добре знаю. І через це я поки що до кінця не визначилася з тим, кого я буду особисто підтримувати. Таке моє особисте ставлення. Друге, чому ви вирішили йти в мера Києва і полишити Верховну Раду? Тому що я в цьому відчуваю власне покликання, тому що я майже 8 років потратила на те, щоб писати хороші закони, і при цьому бачила, яким огидним способом їх втілювали, або навіть відмовлялися втілювати, обходячи, даючи хабарів і знущаючись. Коли буде і тому я хочу впуститися на рівень нижче, там, де все ще можна встановлювати правила, але є конкретні важелі контролю за якістю втілення наших нами прийнятих законів і розпоряджень. Наступне, щодо реформи вищої освіти. Слава Богу, Комітет з питань освіти і науки на тому тижні прийняв рішення підтримати законопроект до другого читання. 900 поправок, колосальна робота наших колег і по комітету, і по Міністерству освіти. Слава Богу, закон вийшов дуже адекватний, дуже реформістський. Тепер питання за залом. Тобто, я сподіваюся, що після виборів цей законопроект десь в червні потрапить у зал, і в нас відбудеться новий етап реформування вищої освіти. Я сама 5 років боролася з корупцією, навіть більше вже 7 років боролася з корупцією в вищих навчальних закладах. І це не тільки ЗНО, яке на все життя позбавило ректорів можливості впливати на того, хто буде їхнім студентом, ну, в ручному режимі визначати, хто їм підходить, але й це дуже конкретна боротьба за університетську автономію, тобто можливість вузів заробляти, власне, якістю освіти, якістю наданих послуг, заробляти собі і піднімати якість освіти. Тому що саме в конкуренції між вузами є можливість досягнути того, щоб ви, як студент, отримували освіту і диплом, з яким вам потім буде неважко знайти роботу. Як активіст, чи готова я співпрацювати з іншими політичними силами? Готова. Більше того, якщо ви зайдете на сайт парламенту Rada.gov.ua, ви побачите, що Оробець ніколи не реєструє законопроекти сама. Оробець, навіть якщо вона є сама автором ідеї, завжди знаходить союзників в інших фракціях, домовляючись з адекватними людьми про спільну підтримку. І це допомагає мені і допомагало мені приймати стільки адекватних законів, саме завдяки тому, що я, ну, корона з голови не падає. І я даю можливість поділитися славою іншим людям, а вони в свою чергу приносять мені підтримку нашим рішенням. Бо краще бути автором одного прийнятого закону, ніж 10 ніколи не прийнятих. Далі.
Чи зрозуміли політики? Ну, я відчула це на собі, я побачила, що багато політиків почали боятися народу, і це чудово. Нам потрібні політики, залежні від громадян. Не від олігархів, не від спонсорів, від громадян. Максимальна відкритість і прозорість моєї команди, моєї кампанії, ну, починаю з себе. З яким принципом формували свою партію? За принципом соціальних ліфтів. Ті люди, які проявили себе не тільки під час кампанії, але й до неї, як громадські активісти, як підприємці, як лідери Євромайдану, як люди, які власним життям і власним прикладом показали, що вони не просто щось сповідують, вони живуть за цими принципами, мали можливість приєднатися до нашої команди, сформувати її і зараз претендувати на вашу довіру в Київраді. Ми почали ілюстрацію себе. Жоден з наших кандидатів ніколи не був ні в команді Черновецького, ні в команді Януковича, ні в команді Попова. Це люди, на яких я можу покластися і вам так само їх рекомендую. Так, і останнє джерело фінансування вашої компанії. 4 дні тому я опублікувала на власному Фейсбуці фінансовий звіт, де показала, що ми всього залучили десь порядка трохи більше мільйона гривень. Це, насправді, невелика сума, якщо порівнювати з бюджетами інших конкурентів. Нам суттєво знизити вартість кампанії допомогла волонтерська допомога, адже більшість коштів на виборах тратиться саме на залучених, проплачених агітаторів. У нас таких немає, у нас люди працюють, ну, тобто всі наші штаби працюють безкоштовно. Ціна на рушки для нас так само суттєво нижча. Чому? Тому що київські бізнесмени чули, що саме зоробець можуть бути пов'язані зміни правил гри, що мені не шкода зруйнувати жодну корупційну схему, і я це на практиці показувала останні 4 роки роботи. Тому, напевно, така підтримка. Підтримують кияни. Ми 2 місяці робили фандрайзингову кампанію. Середній внесок в нашу кампанію 100-200 гривень. Порядка 38 людей внесли від 10 до 100 тисяч гривень. Людей, які внесли більше, просто немає. Ну, тобто, ми зараз говоримо про відносно невеликі гроші, але той креатив і той драйв, який є в нашої команди волонтерів, секундочку, 3 тисячі волонтерів по всьому Києву, це та місія, якою ми ведемо цю кампанію і маємо шанс виграти. Так, як ви вважаєте, яке оптимальне кількість, назвіть конкретне число чиновників, необхідне для управління столиці, і яке зараз їх число? Дивіться, ну, почнемо з рівня нормативного. 120 депутатів Київради. Це багато? Ні, це мало. Чому? Тому що всі вони на громадських засадах, тобто зарплату вони за це не отримують, тобто вони мають десь інде працювати, щоб мати можливість жити. При цьому шансів записатись до них на прийом у майже 3 мільйонів громадян не забагато. Тому я за повернення райрад з нормальними повноваженнями і з нормальними грішми. А от що стосується усіх департаментів в структурі мерії і в структурі київської адміністрації, отут потрібен серйозний управлінський аудит. Навіть не тільки з точки зору скорочення їхньої кількості, але й з'ясування, хто ті самі люди, завдяки яким місто все ще живе і все ще метро ходить і лампочки горять, а хто ті, хто, ну, м'яко кажучи, надмірно забюрократизована система. Без внутрішнього управлінського аудиту я не готова зараз відповісти на це питання конкретно. Я скажу так, у нас буде найдешевший апарат, наскільки це можливо. Найдешевший, найбільш оптимальною кількістю людей. Більше того, я готова залучати, готова створювати департамент по роботі з молоді і залучати студентів і колишніх випускників для стажування в Київраді і за допомогою їх, перше, здешевлювати роботу, а з іншого боку, давати людям перше робоче місце і перший крутий рядок в резюме. Далі. Какой у вас опыт знания управленца? Город имеет не самую совершенную инженерную сеть, в которой случаются поломки. От решения руководителя зависит многое. Команда командой, а свое мнение надо иметь. Как планируете решать? Доповідаю. Я є співавтор 2 реформ. Що таке реформа в умовах України? Це величезна кількість чиновників, які тобі чинять перешкоди і вигадують будь-які методи тобі протидіяти. Реформа з питань освіти – це введення ЗНО. Вона по результату була визнаною одною з 10
10 найкрутіших реформ, які коли-небудь відбувалися в Україні. І антитютюнова реформа – це, на секундочку, 6 прийнятих законів, завдяки яким ми опустилися з 4-го місця, як по кількості куріння на душу населення, кількості сигарет на душу населення, до 24-го місця. Це суттєво продовжило якість життя, в першу чергу, чоловічого населення. Так от, кожна з цих реформ – це колосальний управлінський досвід. Чому? Тому що ти змушений прориватися крізь чиновницьку байдужість, крізь перешкоди, крізь саботаж, добиватися рік за роком впровадження змін, впровадження тих норм. Не просто їхнього прийняття, а потім втілення. Окрім того, у мене 4 роки досвіду роботи антикорупційної, де я своїми зверненнями разом з Центром протидії корупції умудрялися на результат зупиняти розкрадання нашого бюджету, і повірте, у мене є власна думка. Принцип, за яким я працюю в таких різних сферах, я щоразу маю можливість збирати найтолковіших експертів в цій сфері, слухати їхню точку зору і за допомогою їх формувати свою точку зору. Не було жодного мера, жодного міста, який би пройшов університет для підготовки мерів, але хороші мери трапляються з тих, хто вміє чути мудріших і експертніших за себе і потім давати політичну волю правильним рішенням. Цим і збираюся займатися. Наступне питання. Добрий день. В жилому домі по улице Стара Новодницкая, 4Б, на охране продается на протяжении 15 лет любой алкоголь и сигареты, даже несовершеннолетним. Милиция в курсе, ничего предпринять не можем, так как точку крышует милиция. Что подскажете? Тут же пишіть звернення на мене, буквально сьогодні напишу депутатське звернення на МВС. Я буду першою, хто буде вимагати від наступного міністра внутрішніх справ реформи київської міліції. Це має бути муніципальна міліція. Я хочу звільнити, муніципальна поліція, я хочу звільнити всіх тих, хто зараз кришує наркоманію, нелегальну торгівлю, проституцію і багато інших художеств, замість того, щоб берегти наш з вами спокій, життя і здоров'я. Я збираюсь добитися цього в Києві. Наступне, а от буквально зараз же напишіть це звернення, я серйозно, як людина, яка прийняла 6 антитютюнових законів, повірте, з мене не убуде написати звернення на вашу користь і добитися його втілення. Наступне, скажіть, будь ласка, сорі, не так швидко. О! Хороше питання. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви неповагою і обманом своїх виборців те, що ви йдете першим номером у виборчу списку своєї партії, адже навіть якщо партія пройде у Київраду, ви все одно не проміняєте мандат нардепа на роботу на громадських засадах на Хрещатику 36. Так от, слухайте уважно. Я зроблю все, щоб моя команда прийшла в Київраду і готова очолити свою фракцію в Київраді. Для мене є моє внутрішнє умовне число, скільки членів команди має потрапити в Київраду для того, щоб я залишилася в Київраді. Я готова працювати в Києві, для мене це серйозно. Я за 8 років роботи в парламенті зробила в парламенті все, що хотіла і все, що могла, прекрасно розуміючи ті технічні обмеження, коли ти приймаєш хороші закони, а потім вони втілюються бозна як. Я хочу працювати на рівні Києва, тому що мені в мої 32 дуже важливо бачити результат від своєї праці. І це зараз не гра, це серйозно. Я даю публічну обіцянку, що коли я зумію провести свою фракцію з достатньою кількістю членів команди, з списку фракцій і з мажоритарників партії «Нове життя», я залишуся в Київраді працювати на Київ. Для мене це мега важливо. Наступне. Що ви плануєте робити для ліквідації корупції при отриманні розрішення на розміщення реклами в Києві і КП «Київреклама»? О! Отут вотальються кошки, мишки, не сльози. Всі ті митарства, які ми пережили з розміщенням власної реклами, повірте, я маю дуже багато практичного досвіду про те, як реклама, яка є умовно соціальною, насправді кладеться в кишені чиновників, які приймають про це рішення. Повірте, це один з перших 3 напрямків з корупцією, з якими я буду розбиратися. Це величезний кусок грошей, який іде мимо казни міста. Реклама в метро, реклама в громадському транспорті, наружна реклама – це ті кошти, які не доходять до міського бюджету в тій мірі, в якій мали б. А потім з батьків здирають ремонти дитячих садочків і шкіл, а в поліклініках розказують, що немає грошей на лікарства. Отут ці гроші я збираюся зробити так, щоб вони дійшли до казни міста. Наступне. Ви однією з перших почали виборчу кампанію і на перших ваших бікбордах ви позиціонували себе як самовисуванець і при підтримці партії
партії Демальянс, але згодом поряд з вами була на бікборді, з'явилась партія Нове життя. Чи ви пояснюєте таку політичну вітряність і чому не склалося з Демальянсом? Тому що Демальянс повів себе вітряно. Він спершу дав обіцянку, потім її забрав назад. На жаль, політика це про дорослість і про вміння тримати слово, навіть якщо в якийсь момент тобі це стало невигідно. Питання до Демальянсу залишається відкритим. Мені дуже шкода серед демальянсівців багато моїх друзів і колег. Чому Василь Гацько прийняв таке рішення і подав саме, ну, по суті, робив все, щоб зруйнувати довіру і переговори? Я не знаю, які інтереси він переслідував в цей момент, але, на жаль, поки що не склалося. Я надіюся, що в Київраді вони зуміють прийняти більш доросле рішення і діяти в ваших інтересах, а не в інтересах конкретних невеликих політичних партій. Хто у вас спонсорує? Уже відповідала на це запитання. Якщо коротко, ми зуміли за 2 місяці провести серйозну фандрейзингову кампанію. Середній внесок в нашу кампанію 100 гривень. Внесків більше 100 тисяч гривень не було, на жаль. Бізнес після Майдану дуже бідний, але нам все одно вдалося зібрати десь порядка, якщо в доларах, порядка 100 тисяч доларів. Це й потратили в основному на наружку і на газети. Слава Богу, штаби, приміщення штабів нам дісталися безкоштовно. Люди працюють як волонтери, і це нам дало можливість дуже серйозно зекономити в порівнянні з іншими, з роботою конкурентів. Наступне, не бачу. В моєму розумінні, людина, яка претендує на мерське крісло, має мати авторитет в громаді даного міста. Це передбачає, в тому числі, перемоги на виборах у даному місті і представництво громади до міста у законодавчих органах влади. Для Києва на даний момент такими людьми є 12 народних депутатів-мажоритарників. Пилипишина не рахуємо обраних у 2012 році. Скажіть, чому претендуючи на підтримку усього Києва, ви в 2012 році не спробували перемогти і здобути підтримку виборців хоча б у одному окрузі, натомість ви сховались у списку? Нічого собі сховалася. За вибори в 2012 році я особисто об'їхала 40 мажоритарних округів, підтримуючи наших мажоритарників. Партія вирішила, ну, точніше, об'єднання партії вирішило, що так буде ефективніше. Я ефективна безпосередньо в агітації людей, в зустрічах. І із цих 40, 28 мажоритарників стали народними депутатами. Це колосальна робота, яку кожна політична сила мала б оцінити. Чи готова я була до мажоритарки в Києві в 2012 році? Так, готова. Втім, партія розпорядилася по-іншому, розділивши ці округи серед інших об'єднаних кандидатів. Ну, хто я така, щоб розказувати партії, як вони мали діяти тоді? Для мене була честь посісти високе місце в списку. Це, ну, м'яко кажучи, визнання моїх заслуг в тому числі. Щодо того, чи... Ну, тобто, я не ховалася в списку, я працювала на наш спільний результат і працювала, ну, із 40 мажоритарних округів, 28 наші, це дуже хороший результат, в тому числі мій особистий. Наступне. Як ви, молода і зелена, будете вести боротьбу зі смотрящими в нашій столиці, тобі ж з лицями, які держать столицю а-ля із 90-х? Так я 4 роки цим займаюся. Ви думаєте, чому мого чоловіка, чому мій чоловік був змушений покинути Україну? Саме тому, що заробець неможливо домовитися. Вона не бере взяток. Вона не бере 3 мільйона доларів від партії регіонів, вона не йде до говорняки, тому Оробець в останній день намагалася зняти з реєстрації. Саме тому, що я це роблю і роблю на результат. Оробець – співавтор закону, який закрив грабунок бюджету держави на 70 мільярдів гривень. Це закон про прозорість державних закупівель. 4 останніх роки Оробець своїми зверненнями ламає корупційні схеми, не дозволяючи тирити гроші з місцевих чи державних бюджетів. Це те, що я вмію робити, і вмію робити дуже добре. Для цього потрібна колосальна сила волі, ну і досвід роботи, на секундочку, вже 7 років. 7 років боротьби з корупцією, 7 років боротьби з такими от схемами а-ля 90-ті. Це те, що в свій час робив мій батько, це те, що продовжую робити я. Наступне запитання. Ой. Так, багато незрозумілих слів. Як протапчик KDE під FreeBSD? А если серьезно, пожалуйста, добавьте пунктом в свою программу перевод всех муниципальных служб на Linux и открытое программное обеспечение. Если есть спецы, спросите, они подскажут проблемы и плюсы такого решения. Я лишь вспомню о Мюнхене, который уже сэкономил 10 миллионов евро и при этом обеспечил работой местных программистов. Это вопрос, от которого сворачиваются на разных этапах все мэры и президенты, поскольку корпорация мелких и мягких обладает
достаточными финансовыми аргументами для стимулирования госчиновников. Не хотелось бы, чтобы мэрия Киева тратила деньги киевлян на неадекватное ПО в то время, когда можно все реализовать открытыми прозрачными системами, которые ко всему еще и на порядке безопаснее, комфортнее и менее требовательные к оборудованию. Давайте так, я готова дослідити це питання, особливо, що стосується програмного забезпечення. Ми готові, ми плануємо в своїй програмі ставити інструменти електронного урядування, тобто це новий відкритий сайт, де є можливість робити електронні петиції, де є можливість робити запити в онлайн-режимі, де єдина база даних всіх звернень, скарг, пропозицій, всього електронного документообігу. На якій базі ми це будемо робити? Ми будемо досліджувати це питання. Якщо Linux виявиться, дійсно, як ви стверджуєте, найменш затратним і найбільш безпечним, то я не бачу підстав, чому ми не приймемо такого рішення. Дякую. Наступне питання. Чому в Києві таке дороге житло і чи будуть якісь зміни в цьому напрямку? Одна з причин дороговизни житла – це неадекватне регулювання, яке дозволяє забудовникам залучати кошти населення ще на етапі котловану. Чим небезпечна така схема? Тим, що більшість, на жаль, більшість недобудов – це нечисті на руку забудовники, які зібрали гроші у людей. Люди, в свою чергу, влізли в кредити, доларові кредити. Ну, а чим це завершується? Сценарій а-ля еліта-центри і так далі. Що я збираюся зробити, це внести прозорість в ринок забудови, в тому числі, чи по своїх старих зв'язках пролобіювати в Верховній Раді законопроект, який би забороняв залучати кошти населення, аж поки 80 і більше відсотків житла не побудоване, це дасть можливість розгрузити ринок від неадекватних забудовників, яким банки не довірять свої кошти, і дати можливість швидше, відповідно ефективніше і дешевше будувати житло. Друга задача, яка переді мною стоїть, це серйозно прибрати корупційну складову у виділенні земельних ділянок і дачі дозволів на будівництво. Це так само дасть можливість здешевити і пришвидшити будівництво житла в Києві. Так. Как вернуть в коммунальную собственность Киев-водоканал, Киев-хлеб, Киев-млин, Киев-энерго, Киев-газ, коммунальный банк Хрещатик? Треба, чтобы в нашем Киеве появились суды, которые не боятся принять судовые решения против Ахметова. Коли в нас появляться такі суди, коли ми невеликими групками по 10 тисяч людей прийдемо під Верховну Раду і під самі суди з вимогою повної ілюстрації складу київських міських судів. От тоді у мене, як у мера, буде можливість потягатися за повернення цих підприємств назад у комунальну власність. Так, щоб, ну, бо поки що другий рядок в комунальній платіжці – це гроші, які йдуть Київенерго, а проблеми тепломереж, проблеми труб, залишаються проблемами міста. Так не може бути. Леся, добрий день. Какими будуть ваші перші дії в случае вашої победы на виборах в мера города? Перше, висплюсь. Я ще з листопада місяця, ще з Майдана без вихідних висплюсь. Друге, зроблю, зніму охорону при вході в київську мерію. Кожен киянин без будь-якої ксіви має мати право зайти на сесію, на бюджетний, на земельний комітет і побачити, що там відбувається. Наступне, привчу мерію діяти через громадське обговорення. Всі ключові архітектурні, будівельні і інші рішення мають спершу пройти громадське обговорення, в тому числі електронні громадські обговорення, а вже потім затверджуватися. Наступне, для адекватних рішень мені потрібно буде зробити три аудити. Аудит перший – управлінський. З'ясувати, хто в якому управлінні, департаменті, комунальному підприємстві працює адекватно, а кого давно вже чекає, ну, з ким давно вже треба попрощатися. Другий аудит – це аудит комунальної власності, тобто що належить місту, що передано і в яку оренду, чи можна на цьому зробити краще для міста, кращим управлінням майна міста, що можна повернути із незаконно відібраного у міста. І третій аудит – це аудит технічний. Всіх нас лякають страшилками, що тут почнуть падати ліфти чи мости. Я хочу знати точно, де тонко і де має шанс порватися в місті Києві, де потрібно підстелити соломки і підстрахуватися резервами. Оце три перших кроки, три перших аудити, які я буду робити. Наступне.
Как вы решите проблему с оплатой коммунальных услуг в ведомственных общежитиях, где хозяин директор или заведующая? А начисляемые тарифы отличаются от установленных для общежитий в Киеве. Кто их сможет проверить, если вся администрация с этого имеет дополнительный или легальный доход? Буду вскривати бухгалтерію. Якщо є конкретні запити, будь ласка, звертайтеся зараз, буду допомагати зараз як депутат, ну а в майбутньому як в мер буду вимагати прозорої бухгалтерії, щоб я розуміла, куди йдуть кошти з тарифів. Кияни насправді молодці, 97% киян регулярно платять комуналку, але проблема в тому, що ми не розуміємо, куди йдуть ці гроші. Моя задача номер раз – це зробити прозору систему звітності перед вами, куди пішли ваші кошти. Ну а система номер два – зробити конкурентні ЖЕКи чи ОСББ між собою, щоб вони змагалися за якісь наданих вам послуг. Йде мова про прибирання сміття, вивіз сміття, домофон. Це ті послуги, які не залежать від монополістів, як Київенерго чи Київводоканал. Там можна поборотися за якісь послуг, цим будемо займатися. Наступне. Леся, скажіть, ви вважаєте себе підготовленою людиною для того, щоб бути мером? В управлінській діяльності комунальним господарством ви розбираєтесь приблизно як борсук в астрономії. Я розумію, що ви хочете дорватися до корити за заслуги Майдані. А що отримує від вашої діяльності київська громада, чергові барикади на Хрещатику? Доповідаю, я за своє життя освоїла 9 професій. І кожного разу, приходячи звідти з певними базовими знаннями, достатньо швидко навчаючись, ставав експертом. Так я стала експертом в освіті, так я стала експертом в міжнародних відносинах, так як стала експертом в багатьох інших сферах, які мені доводилося займатися. До того, як я потрапила в політику, я довгий час працювала в міжнародній фінансовій корпорації в Baker McKenzie. Там я була, там я спеціалізувалася в сфері нерухомості, в сфері страхування, в сфері фінансових послуг. Багато працювала з іноземними інвесторами. Повірте, в мене є досвід і вміння швидко вчитися будь-яким задачам, які мені підкидає життя. Окрім того, по моїй законодавчій діяльності ви побачите, що сфера законодавчих регулювань, якими я займалася, дуже широка, починаючи від громадського правопорядку, закінчуючи освітою, охороною здоров'я, боротьбою з корупцією. Це мені дає суттєві підстави стверджувати, що я справлюся. Формирование самодостаточного бюджета города. О, да. Я хочу добиться от наступного парламенту и президента, чтобы весь 100% податку на прибуток физических осіб залишався в казні міста. Нам не треба дотації від міста, нам не треба субвенції. Залиште нам те, що ми платимо своїх зарплат тут. Щоб у мене тут були кошти зробити вам дитячі садочки, поремонтувати школи, дороги, під'їзди, ліфти, дахи, нормальний асфальт, нормальні парки, нормальні велодоріжки. Нам не треба подачок з бюджету, нам не треба стояти навколішки перед Держказначейством, залиште нам наші кошти тут, ми справимося самі, після того навчимося ще більш ефективно заробляти гроші для міської казни. Питання номер два. Істочники фінансування без градообразуючого підприємства. Слухайте, гроші в Києві лежать під ногами, куди не купнеш. Адекватний контроль за громадським транспортом, адекватний контроль за парковкою, адекватний збір місцевих податків і плюс суттєва економія на скороченні управлінського апарату – це ті кошти, які ми вже зараз можемо зекономити. Більше того, де ми можемо заробляти? Слухайте, мерія має стати адвокатом київського бізнесу. Дерегулювання підприємництва, створення вигідних умов для того, щоб відкривати в тому числі міжнародний бізнес тут в Києві, ось вам уже робочі місця і гроші в казну. Цим ми будемо займатися. Наступне питання – ринки збита для продукції і стратегія. Давайте уточняти питання, тому що підприємств і галузі економіки, які представлені в Києві, декілька сотень, в кожному із них є своя стратегія розвитку. Я боюся, що я не вкладуся навіть в годину, вже не говорячи про більш системні речі. Детальніше почитайте на сайті lesiorobetsk.com.ua, там є окремий напрямок, який називається «Розвиток бізнесу і підтримка інвестицій». Там викладені конкретні проекти, які ми маємо намір і плануємо зробити за наступний рік у Києві для підприємництва і розвитку ринків збуту в Києві. Наступне.
Доброго дня. Запитання до вас, як до народного депутата. Державна служба в Україні – саме низькооплачувана робота. Закінчивши престижний вуз з відзнакою, люди йдуть на відповідальну та складну роботу за 1300 гривень в місяць. Прийнятий новий закон, набрання чинності якого вкотре відкладають на рік, принципово ситуації не змінює. За кордоном державна служба є престижною і високооплачуваною. Скажіть, будь ласка, чи можливе якесь вирішення цього питання, хоча б у перспективі у недалекому майбутньому? Чи є надія на світле майбутнє у звичайних державних службовців, простих спеціалістів? Дякую. Люди добрі, я зроблю таку мерію, де буду престижно працювати, більше того, через премії, навіть якщо закон про держслужбу мені не даватиме цю можливість, через премії я дам вищу зарплату, щоб мати можливість залучити фахівців, які б не думали, як би витягнути з ваших кишень гроші, а пройшовши суворий відбір, працювали на якість і результат. Я буду це робити, тому що я розумію, що хороша праця має добре оплачуватися. Є, так, у нас залишилось 3 хвилини до закінчення. Бачу. Леся, здравствуйте. Леся, извините, конечно, я киевлянин и скажу вам вот что. Вы не киевлянка, что бы вы ни писали в автобиографии, а киевская прописка в вашем паспорте ничего не значит. Мэром Киева должен стать истинным киевлянином, который любит свой город и переживает за него. А то, что вы творили, вы на Майдане в центре города, в центре Киева, говорит о том, что вы плевали на наш город, вам не место в управлении, извините. Вибачайте, що ми стояли за ваші права, вибачайте, що ви вигнали Януковича, який грабував 20% бюджету і давав команду розстрілювати людей. Я розумію, що, можливо, все це не цінується, але я стояла там за наше майбутнє і вважаю, що київляни, в першу чергу, кияни зробили громадянський подвиг, за що їм нижайший уклін і хвала. Якщо є інші думки, ну окей, ми за це так само стояли, за ваше право висловлювати іншу думку. Ничего себе. Леся, добрый день. Зачем баллотироваться в мэры? Знаете, что вы все равно проиграете. Вам подсказало ваше окружение, чтобы на вас подзаработать. Шановні колеги, мої штаби працюють безкоштовно. Починаючи від начальника штабу, наші волонтери в штабах працюють безкоштовно. На мене ніхто не заробляє. Це перше. Друге, я виграю ці вибори. Більше того, всі експерименти в дикій природі показують, що в кінці кінців свого добувається той, хто найбільш упорно і наполегливо йде до своєї цілі. Мені більше всіх треба. Я хочу побачити Київ європейським. Для мене це зараз задача мого життя. Все решта лукавого і ніякі інші політичні чи політиканські розрахунки мене не зупинять. Я доб'юсь свого. Ми доб'ємось свого. Наступне. Ми встигаємо ще? О, пані Лесю, хочу привернути вашу увагу до такої нагальної проблеми, як безпека дорожнього руху в Києві. Жак Ширак назвав боротьбу за БДР загальнонаціональним завданням та одним з головних напрямків своєї діяльності на посту президента, де і виступили ініціатором проведення загальнонаціонального форуму з БДР, безпеку дорожнього руху. Запрошую до участі в цьому форумі. Питання, чи будете ви на посаді мера займатися питанням БДР в Києві, щоб перетворити його в дійсно безпечне місто. Готова поділитися напрацюванням з цього питання чудесно. Будьте ласкаві, сконтактуйте з нашим кол-центром. Я бачу перед собою безцінного експерта. Якщо я готова, ну, я готова вам допомагати, якщо я можу бути конкретно корисна конкретними справами, будь ласка, дайте знати. Я не просто киянка, я мама двох дітей, які ходять вулицями міста Києва, і дуже зацікавлена в тому, щоб місто Києва було безпечне, в першу чергу для пішоходів і велосипедистів. Я думаю, що... Леся, що будемо робити з потопами в Києві? 15 хвилин зливів і повний потоп у багатьох районах Києва. Слухайте, знаходити гроші, чистити ливневі.